Продовжуємо в ефірі Lektor.ua. Підписуйтесь на наш канал. У першій частині ми подали досить негативні тенденції. А чи ці негативні тенденції мають лише суб'єктивний характер чи об'єктивний? То, власне, я думаю, і знову ж таки, мені чогось постійно знаходять якісь поетичні мотиви. Сьогодні надто поетична якась в мене хвиля знайшла. Я згадую в тому сенсі, чи то якийсь фатум для України, чи то просто, можливо, Україні потрібен черговий катарсис, щоб вона пройшла його і знову стала нормальною державою. Бо це оп'яніння, це не що інше, як казав Степан, як казав Євген Маланюк, степове прокляття України. Може, дійсно то якийсь степовий фатум, може, якась та територія, як я колись, може, вона настільки впливає. Може, тому Україна в епіцентрі світових подій, бо вона і географічно знаходиться, за великим рахунком. І з нашої країни повиходило багато видатних постатей і єврейського народу, і російського народу. І тому, можливо, тут сходяться якісь вектори світові геополітичні. А може, кажуть, що то якийсь експеримент світовий? Навіть таке читаємо. Інколи мені доходжу такого висновку, що, можливо, дійсно робиться якийсь світовий експеримент на Україну, бо не можеш бути постійно погано. Коли хто мене не питає, був в Україні погано, приїхав в Америку, питаю за Україну, не може бути постійно погано. Може, я такий просто якийсь, в мене така своєрідна емпатія або пересичена якась така надмірна емоційність, але я не думаю, і мені би не хотілося знову ж таки сказати, наприклад, словами Пантелеймона Куліша, який був другом, але одночасно величезним опонентом Тараса Григоровича Шевченка, який також рефлексуючи над українською самобутністю, ментальністю і надмірно люблячи свій народ, будучи людиною за сутністю своїм геніальним і письменником, і великим опонентом, постійним, перманентним опонентом Тараса Шевченка, але одночасно вони були всі члени Кирило-Мефодіївського товариства, таким чином їх свого часу в середині 19 століття об'єднувала ідея майбутньої, разом з Костомаром і так далі, вони думали про майбутню колись українську державу. Може, це були якісь романтичні такі потуги їхні, такі інтенції на перспективу, але знову ж таки повертаюсь до сучасності, що чомусь Україна стає, але мені навіть приємно з іншого боку, Україна стає ніби в епіцентрі подій світових. Трамп заговорив про Україну. Трамп цікаво повертає історію. Виявляється, щоб показати, що Росія не так сильно впливала в американські вибори, американську політику, Трамп ставить Україну в епіцентрі подій. В тому сенсі, що Україна могла впливати навіть на американські вибори, хоч і тепер. Тут йде прив'язка діалогів перманентних, видно вже передвиборних, із Байденом, і розвертається історія про сина Байдена в Україні. Таким чином Україна знову ж таки якимось чином стає в епіцентрі світової політики, ще й з огляду на недавній приїзд прем'єра Ізраїлю Нетаньяху. І тепер ми 25-го десь числа очікуємо приїзду Зеленського і зустрічі з Дональдом Трампом. Ну, подивимося, бо Трамп своєю ексцентричністю просто б'є світ на повал. Світ в шоці. Взагалі, з такої своєрідної такої синкретичної поведінки там Трамп вибиває ґрунт з-під своїх колишніх союзників. В нерішучості, незрозумілості, наприклад, Південна Корея, як поводитися з Північною Кореєю. Тобто Трамп ніби хоче щось зробити, але йому явно бракує рішучості до Рональда Рейгана чи навіть Буша старшого. Бо подивіться, що робиться і в Перській затоці, і так далі, що робиться Саудівською Аравією. Колись це при наявності волюнтаристського управління в Сполучених Штатах Америки, це було просто неможливо. Але Трамп лякає одного, лякає іншого, в результаті все перетворюється в шоу і фарс, в результаті Сполучені Штати скочуються на манівці світової геополітики, маючи таку надзвичайну військову потугу, економічну потугу, фінансову потугу, яка, по суті, є правлячою в цьому світі. Трамп не може навести найменшого ладу із такими дрібними хуліганами і терористами, якими виступає Іран. Ну, звісно, за спиною Ірана ми розуміємо, хто криється. Криється Росія, потужна країна. Але ми бачимо, що Трамп жодного разу не сказав про Путіна, жодного поганого слова. Таким чином, можливо, якісь невидимі важелі впливу Путіна все-таки на Трампа є, бо однозначно, це така політика, що якби не Конгрес Сполучених Штатів Америки, то можливо було б Велике Британія. І всі сходяться на думці, що є велике сходження до того, що американці із французами і з німцями можуть плавно здати Україну в
в зону впливу Російської імперії, так як того зараз хоче Путін. Ти, по-моєму, якісь прострації від подій в Україні, світі, Трамп, Путін, Макрон. Та бо все смішалося, все стало якимось таким неймовірним вінігретом, що його не знати, з якого боку починати їсти. Бо просто коли світ був системний, були якісь виокремлені категорії, були якісь методології управління світу. Зараз це суцільний хаос. І як на жаль, де Трамп не піде, там він не може навести порядок. Взяти ж ту Венесуелу, також порядку немає. В результаті і китайці, і росіяни, і Індія, інші країни моделюють свою політику з огляду на не дуже, як кажуть, занепадаючий рівень можливості впливу у світі. Ну я не знаю, може ситуація зміниться. Ну поки що доволі смішно, що Україна посередництвом Трампа стає в епіцентрі світової політики, бо вона, виявляється, може аж впливати на американську політику. Це ж добре для України, що вона в центрі. Ні, це звичайно добре, бо ми в епіцентрі, нас знають, бо хто коли раніше, мало хто взагалі знав за Україну, тепер Україна в епіцентрі світових медій. І це дуже похвально, і це дуже мені приємно з того огляду. Але лиш би це все не перетворилося в фарс, бо якщо історія, як кажуть, повторяється в вигляді спочатку трагедію, потім вигляду фарсу. Я боюся, що в нас вийшла не чергова трагедія, бо фарсу вже аж занадто багато щодо України. Зеленський, як на мій погляд, суб'єктивний погляд. То перейдемо погляд до фактів, які зараз так, я більше хочу сконцентруватися в напрямі внутрішньоукраїнських подій, які відбуваються в Україні, зокрема, зараз. Ну, бачимо, Зеленський розігрує карту сидіння на трьох стільцях. Він хоче бути ніби з Трампом добре і до Путіна заграє. І взяв собі імідж Лукашенка, доволі смішний, це як голова колгоспу збирає бригадирів і дає їм прочухана. Така сама. Але ця манера дуже людям подобається. Люди чомусь думають, якщо він комусь там наганяє, дав на когось накричав, о, він свій чоловік. От і звідси виростає той рейтинг 80%. Хоча онтологічно і екзистенційно я інтуїтивно думаю і глибоко переконаний внаслідок такого системного свого внутрішнього аналізу, а також того всього, що я читаю з медійних ресурсів, що Зеленському є абсолютно чужа і наша держава, і наша мова. Оце людина ментальність, абсолютно вихована на інших традиціях і на інших речах. Не дивно, чому повертається в Україну Богатирьова, чому Єфремов себе почуває вже майже на свободі. Чому офіс Хорошковського, який був при Януковичі, буде мати тепер прямо в офісі президента. Тобто дуже багато різноманітних речей, які просто не те, що дивують, а вибивають з колії. І ти потрапляєш в якийсь світ не то бурлеску, не то гротеску. Важко звинуватися. Світ кавену. Звісно, це примітивний світ КВН, але дуже жаль, що ці наші люди, оцих 80% чи 70% думав, що Зеленський їх нагодує тарифами низькими, що все просто їм дарує. І це так звана патерналістська політика, це так зване розуміння, що прийде добрий цар, добрий гетьман, нагодує всіх, це велика брехня, і люди колись це відчують. Але парадокс полягає в тому, знову ж таки, нагадую, рейтинг чомусь зросте при тих всіх дурних кроках, які витворяє Зеленський. Хоча деякі закони вони там проводять ніби добрі, але під... Тому що долар падає, газ дешевший. А долар це робиться дуже штучно, щоб здешевити долар, щоб зробити масову закупку доларів, щоб викупити максимальну кількість долярів людей. Ну що тільки вартують, мені здається, очумати експеримент. Дійсно, то щось виглядає як на експеримент. От був недавно 70 років в Суркісах, хто там тільки не збирався. Там і Баканов був, він каже, я був у службових питаннях, це голова СБУ сучасний. Що має Баканов до Суркіса? А вони собі грають варіата, що партія регіонів ніби ворогує з партією Зеленського. Зеленський каже, ой, вони десь там якісь гроші мають. Все це гра, і це є все, по-їхньому називається, кинуть лоха. А не кинуть лоха, це просто є злочин. Бо тому що, якщо українці виступають такими дураками, але, на жаль, мені прикро це говорити, в тому в сенсі мені щось перегукується така абсолютно негативна візія Остапа Дроздова, який, до речі, я був рецензентом його дипломної роботи, і професор Здоровега покійний сказав, я там багато понаходив і писав про націоналізм. Це в Ютубі можна знайти його передачі. Так, його то загально відомо, але просто, ну він непогану роботу написав, дуже багато помилок, але професор покійний Здоровега сказав, то розумний чоловік треба поставити. Я кажу, добре, Володимир Йосифович, так і домовився, і ну то трошки з історії. Суть тому, ну мені приємно, ти на початку сказав, що дуже багато є журналістів, яких я там можна побачити в ефірі і так далі. І що смішно, що на цьому 70-річчі був наш Віктор Андрійович Ющенко. Тобто ми бачимо, що, як кажуть, дядьки лупляться, а верніше, пани б'ються, а чуби тріщать, власне, в народу. Ну,
вчорашня репетиція, щоб не дати так званій надуманій формулі Штайнмайєра, а загалом це є формула Лаврова. Що таке? Це дати амністію всім бойовикам ЛНДР, ДРР, провести в них вибори. Тобто це абсолютно поступки Росії. І якщо Зеленський піддасться, але вчорашній мітинг трошки, знову ж таки, налякав. Людики, це надія на ту пасіонарну масу невеличку, яка є рухає історію, яка є, в принципі, доленосною в будь-якій історичній ситуації. Це і так звані пасіонарні люди, як колись казав великий російський філософ Гумильов. Власне, вони й творять історію. Бо ті всі люди, які є індиферентні, ліниві, які там 2 мільйони їде на заробітки під час війни в Росію, ну що можна про таких людей? Та їдь в Польщу і зароби собі там чи в Західній Німеччині. Ні, вони пруть туди, бо вони мають комплекс мови. Тобто наші люди є індиферентні і ліниві, і аморфні, і загалом думають, що буде халява, і їх просто прийде добрий цар нагодує, цього ніколи не буде. І я боюся, щоб це черговий раз не сталася національна трагедія. Бо, на мій погляд, Зеленський може втнути ще пахлеще колишнього Януковича, бо він хитріший. Вони собі грають варіата, що вони сваряться з Медведчуком, ніби сваряться з Путіним, а загалом, на мою думку, вариться єдина цілеспрямована цілісна політика щодо України. Боюся, би ми не втратили державу, бо це буде дуже жарт. А може дійсно вам якийсь треба несамовитий катарсис перенести, щоб черговий раз ми відчули, що Україною треба дорожити і цінувати. Але в мене є надія на ту пасіонарну невеличку кількість людей, яка постійно тримає в тонусі президента і все-таки може не здасть знищити Україну. До речі, та невеличка кількість може стати форпостом проти всяких макронів, проти невдалої політики Америки і Німеччини щодо України. Ця невелика кількість, вона може бути дуже інтенсивною і дуже рішучою. І єдина надія на людей інтелектуальних, які зараз перебувають просто в фрустрації, в прострації, вони не розуміють, що діється. І ті люди, які рано чи пізно зрозуміють суть і стан речей і прийдуть до пам'яті. Бо ми дійсно можемо втратити українську державу, і тоді вже нічого не допоможе. З Богом!